На 9-му каналі актуальне інтерв'ю. І сьогодні говоримо про те, як пройшли місцеві вибори 2020. Поспілкуємося із учасницею виборчого процесу, кандидаткою від політичної сили «Голос» Ольгою Володимировою. Пані Ольга, ця студія для вас не чужа, але сьогодні ви гостя. Тому, мабуть, перше питання. Передвиборчий процес і участь в ньому. Як особисто сприйняли? Хочете спитати, навіщо? Навіщо я потім спитаю? Навіщо спитаєш потім? Добре. Передвиборчий процес. Ми команда «Голосу». Вже можна про це говорити спокійно. Це вже не є політичною рекламою. Вскочили, як то кажуть, в останній вагон. Ну, так сталося. Так сталося. Команда підібралася дуже класно, мені не соромно, я готова продовжувати під цим іменем чи під іншим з ними співпрацювати, бо це дійсно такі впевнені, принципові люди, які знають, чого вони хочуть. Ми можемо говорити багато, що ми всі хочемо там щастя, здоров'я, миру, ну хотіти ж мало. Да? І для нас був головний принцип їсти слона шматочками. Ми розуміємо прекрасно, що ми не перекриємо дахи всьому місту. Ми не перекладемо там всі дороги на світі, ми не можемо щасливити всіх. Ми можемо прийти і працювати, бути корисними в якихось конкретних сферах, на яких ми розуміємося. Так? Хтось може там допомагати з чистотою в місті, хтось може давати корисні поради і робити справді якісь такі дієві кроки в місцевій медицині. Тобто ми така локальна команда, яка збиралася малими кроками спокійно працювати, співпрацювати в Раді. Будемо ми чи не будемо, неважливо, неважливо насправді, тому що працювати в місті ми збираємося і надалі. Оскільки я працюю в ЗМІ, у мене є люди, які мене знають саме як журналіста. Не як там сусідку, не як там колишню вчительку, а саме як журналіста. І одразу до мене багато питань. Роздатчики газет, можу тобі потім сувенір дати, на вулиці підходили до людей і казали, що о, це там колишня директорка 9-го каналу. Що вони найчастіше чули, як ти думаєш? А, їй вже мало бути директоркою, вона депутаткою бути захотіла. І люди трошки в такому нерозумінні, типу, а що такого солодкого в депутатстві? Ну, тому що от іде там 18-річний юнак, який в школі вивчав уже громадянське право і знає, хто такі депутати місцевого самоврядування. Він розуміє, чи вона, що це волонтерство, що депутати не отримують зарплатні від того. Але в стереотипах людей закладено, що депутат – це людина, яка прийшла через якусь свою особисту користь, сіла на потоки. До речі, це таке таємниче словосполучення «сісти на потоки». Мені 9 із 10 писали, а ти сядеш на потоки. Я кажу, покажіть, як вони виглядають, хоча б покажіть, щоб я знала, щоб на них, не дай Боже, не сісти, щоб уникнути цього. Тобто бруд пішов одразу. Спочатку, одразу до кінця. Пішла піна, потім були славнозвісні коментарі чинного мера, який зараз у відпустці. Володимирова, я тобі бажаю будь-що залишитися людиною, але перед тим було багато емоцій, що ви прийшли для того, щоб не було одного туру, ви прийшли розкачати цей човен, ви прийшли там гидити там, і таке інше. Нас ніхто не питав, чого ми туди йдемо. Але всі вже заздалегідь, всі вже прекрасно знали за нас, всі вже знали, чого ми туди йдемо. І особисто я, чому я туди йду. Я йду там щось гидити, щось ламати, на когось там наїжджати. Ну, серйозно. І питали, ти ж можеш це саме робити як журналіст. Але ти ж знаєш, для тебе не секрет, що як журналісти ми, особливо останній рік, дуже мало що могли зробити, бо 9-й канал викинули з полу журналістів, які були допущені до міської ради, викинуті з розсилки. Коментарі особисті дуже важко
було взяти, навіть у людей, у тих чиновників, з якими в нормальних стосунках, нічого поганого ми одне одному не робили, але вони при особистих розмовах говорили, що, ну, вибач, я, по-перше, чиновник, а потім вже людина наразі. І ми маємо неофіційний наказ не давати 9 каналу коментарі. Тобто ми в якомусь екзилі відпрацювали дуже довго, і я розумію, що ми не можемо давати глядачеві якусь адекватну інформацію. Ми її мусимо додумувати або постійно говорити: чиновники від коментарів утримуються. Ну, я ж не можу годувати, і ти не можеш щодня годувати глядача інформацією. Так, згоден. Утримуються. От і все. Оце причина тому, що треба було туди йти, тому що тут ти вже не можеш. Значить, треба отримувати доступ до інформації, принаймні для мене і для глядачів, іншим чином. Ну, тобто, за місяць отримали по повній все, що хотіли. Хтось отримує це роками. Ну, люди в політиці, знаєш, вони ж, ти ж прекрасно знаєш, вони отримують 50 на 50, це в кращому випадку. 50 бруду і 50 там, ну, чогось більш-менш нормального і притомного. Або 30 і ще 40, бо є ще лестощі. Бо часто ж політикам і кандидатам розповідають, які вони класні, ідеальні, дивляться їм в рот і в очі, і заливають їм у вуха мед і позбавляють їх адекватної картини світу. І таке ж є. Ну, після цьогорічних виборів і участі в них твоя нервова система зміцнилась? Знаєш, якщо я залишилася в журналістиці стільки років, то моїй нервовій системі вже мало що зашкодить. З нервовою системою все гаразд насправді, а от з моральним станом, ну, не дуже. Тому що, ну, по-перше, я ж тут як журналіст, як кандидатка і як людина, яка спеціально занурилася всередину цього процесу. Тобто, я пішла вночі на ДВК, я зареєструвалася і особисто спостерігала за роботою однієї з ДВК. У мене було три довірені особи. Одна довірена особа зараз сидить на ТВК, на територіальній виборчій комісії, і спостерігає за тим, як приходять бюлетені з ДВК. Як відбуваються підрахунки. Як перевіряють підрахунки, відбулися вночі, досі ще йдуть. Вони ще йдуть досі. І перевіряє, щоб, ну, дивись, як воно. Спостерігач або довірена особа сидить вночі на ДВК, слідкує за комісією, контролює, бере протокол. Сумковий, в мене є протокол, і передає, ну, наприклад, своїй людині на ТВК цю цифру. Так от, цифра, яка пішла з ДВК, і цифра, яка дійшла до ТВК, вона має бути однакова, щоб ніякі голоси по дорозі ніде не усохли, не утрусилися, як там у Остапа Вишні було, усипка, утечка, усушка і утруска. Ну, тобто, якщо тут було там моїх 10, то їх має бути і там 10, на вході, на виході і на вході мають бути однакові голоси. А воно ж не завжди так буває, да? Там цифра нерозбірлива якась, там іще щось, там десь щось загубилося. Те, що зараз пишуть в чатах спостерігачі наші, ну, це просто на вуха не натягнеш. Але є підтвердження тому, є світлини, є відео, коли з пакетів, які привозять на ТВК, просто вони розриваються, вивалюються бюлетені, і хто там чого там дорахується, як не дорахується. Хоча є конкретна схема, як це пакується. Пакується в сміттєві пакети, чорні, сині, щоб ти розумів. От. У підсумку це все так, сміттєвий пакет. Ну, тобто, така ілюзія, що наші голоси, ваші голоси, це, ну, фактично, це сміття. Ну, так забезпечують дільниці. Ну, вивалюються бюлетені, розумієш? Там сміялися в мережі, що сховали бюлетені в каструлю. Ну, так молодці, каструля не горить, каструля міцно там спакована, знаєш. Ну, насправді це не смішно. Нема сейфу, то згодиться і каструля. Але це краще, ніж пакет, з якого в бруд, в калюжу вивалюються ці протоколи, ці бюлетені. Чим більш за все здивували, власне, тебе ці вибори? Приємно і неприємно?
Знаєш, у мене не було ілюзій, насправді. Ну, по-перше, мене неприємно здивували цифри, які набрали певні політичні сили у Дніпрі. Ну, наприклад, я нікого не хочу образити зараз. От, серйозно, це моя особиста думка. Я думаю, що ми запросимо в ефір політолога, і він проаналізує. Але, ну, от, наприклад, вибори в Харкові. Людина, про стан здоров'я якої достеменно ніхто не знає, її знов обирають. Ну, я розумію, чому на Кубі обирали Фіделя. Поки Фідель живий, ти ще малий. Як жила Куба, да? Ну, покурили, випили ром, весело, дуже бідно, да, дуже брудно, але сонце, клімат, море, воно, знаєш, якось менше засмучує людей. У нас інша ментальність і інші настрої. Як Харків обирав? Ну, питання до харків'ян. Або ж партія Шарія. Є міста, в яких партія Шарія увійде в ради. Партія, лідера якої в Україні вживу взагалі бачили одиниці. Це людина з Ютуба. Що зробила ця політична сила для України? Що вона зробила для виборців? От, серйозно, що? От, люди вибирають же ж, як правило, емоціями, ну, або обіцянками, або подарунками. Або проти когось. Або проти когось, так. Є протестний електорат, звісно, аби не той. Цього року, що було для мене симптоматично, дуже багато людей, ну, не дуже багато, їх мало. От електорат «Голосу» – це маленький електорат, насправді, такий, що вибрав, такий, що віддав голоси, не побоявся. Люди писали в лічку і мені, там, іншим кандидатам, слава Богу, що ви з'явилися, я нарешті, після довгих вагань, спеціально піду і проголосую, мені не соромно. Так от, ми дожилися до того, що мені не соромно йти на вибори. Тобто обирати – це соромно. Ну, це страшно чути насправді, да? Це раз. По-друге, нам треба позбавлятися цієї тенденції, що, ну, це не прохідна, ніхто не знає, яка партія прохідна і не прохідна. От хто міг подумати, що партія Шарія – це прохідна? Ну, для когось, для когось так, для когось це впевненість. Або є партії, які гучно звучали, було багато реклами, а у них один голос на дільниці, два голоси на дільниці, і причому вкладені гроші великі, так? Є партії, які традиційно в нашому регіоні були в переможцях, але останніми роками вони дуже просідали. Дуже просіли, да? І було багато реклами, і кажуть, що о, треба на повний зріст, яскраво, червоне, глянцево, да? Не завжди це працює. І справа в тому, що ці політсили там таки щось роблять в регіоні, не те, що вони зовсім там, знаєш, на лаврах. Ні, вони справді роблять, але вже не обирають, або хочуть щось новенького, або не вірять, або якісь інші там принципи виходять на перший план. Ну, це вже, знаєш, треба в людях не бачити там виключно електората, бачити, ну, дійсно людей і говорити з ними, і чути їх 5 років, а не там за 2 місяці до виборів. Це правда. Ну, мені прикро, що мені не прийшло в голову раніше встрягти в це. Бо дійсно я по-іншому дивилася на, ну, на багато речей. Але знов таки, ми ж як журналісти, ми завжди спілкуємося з людьми. І я зараз даю собі обіцянку, що я кожного тижня буду присвячувати частину вихідного дня прогулянкам в своєму районі. Бо в мене була мета, і вона залишається, бути корисною саме там, де я живу. Розібратися там з об'єктами, які ні на чиєму балансі. Розібратися з тими ж там деревами, розібратися з тим, або допомогти зробити так, щоб проспект Пушкіна нарешті забуяв, засяяв, а не був в такому розбитому стані. Тобто роботи багато. Але от я розумію, що треба ходити ніжками, треба дивитися в очі людям. Але потім прийде хтось, хто посіє. І збере. І збере. Ну, правда. Треба щось, треба виховувати, треба, ну, розповідати. А якщо хтось таки прийде і збере, це ментальність? Це залежність. Я думаю, що це залежність. Залежність від ментальності чи від чогось іншого? Це залежність від... Ну, слухай, ми ж в дитинстві всі чекаємо то зубну фею. Так.
Яка принесе гроші. Яка принесе гроші або там смаколик. Ми чекаємо Святого Миколая, потім ми чекаємо Діда Мороза, потім ми чекаємо там ще чогось. Да? Ми постійно чекаємо якихось подарунків тільки за те, що ми розумні і красиві, мама і тато нас люблять. Да? Але ми виростаємо, і ми самі стаємо мамами і татами. І ми продовжуємо ту ж саму тенденцію. Да? От якщо ти будеш добре вчитися, то там я тобі дам там 10 гривень. Тобто дуже мало хто розповідає дітям про перспективи того, що буде далі, якщо ти будеш добре вчитися. А що гірше? А гірше те, що це не гарантія того, що якщо ти будеш добре вчитися, ти будеш в Україні щасливою людиною. І успішною. Це ж абсолютно не є пов'язані речі сьогодні, на жаль. Згоден. І отут все зламалося насправді. А щодо виборів, слухай, я прозріла від того, наскільки погано вони забезпечені. Вони забезпечені справді погано. Знов на якому таки, етапі тоді крадуть чи не крадуть? Я не буду говорити, на якому етапі... Ну, звітуй, що великі мільйони на це виділяються. Ну, дивись, як може порахувати нормально людина або комісія там з 15 людей, які сидять, половина комісії сидить з п'ятниці, тому що вони мають зайти в приміщення. І не виходити. І майже не виходити, да? Або дуже багато роботи. Можеш ти там прийти переночувати, але ти майже не виходиш звідти. І оце сьогодні понеділок. І люди, багато з них ще там, завертають протоколи, завертають назад їхню роботу, вони рахували, вони дратуються, вони зляться, вони не виспані, вони не уважні, вони втомлені. Ну, я не заздрю їм, я розумію, що ти на це підписався, бо є якісь зиски, якісь гроші. Дуже мало зараз ідейних там людей сидять. У мене в комісії була дуже досвідчена голова, дуже досвідчена. Знімаю капелюха, вона тримала в руках там всіх, бо той вже ліг і хропе. Це нормально. Стильно. Бо реально там 28 годин без сну, да, нормального. Хтось хоче їсти, хтось хоче співати вже, у когось нерви не витримують, хтось там уже кидає ті там ці. Загубили 10 корінців, півтори години їх шукали. Потім треба знищити невикористані бюлетені, знаходять якогось топора, рубають ці бюлетені. Це просто фантасмагорія. Ніч на ДВК – це фантасмагорія. От уяви собі, знаходиться якась колода там з ганчіркою. Да? Троє чоловіків, яким набридло сидіти, отам оця марудна робота, їм набридло, їм хочеться вже якось екшена. Це нормально, знаєш. О, клас! І тут справа. Треба рубати ці, значить, невикористані бюлетені. І от уяви собі, там 12-та година ночі. Ну, принаймні, щось корисне зробили. Школа, да, коридор. І троє чоловіків або беруть, значить, пилку там пиляють, або, значить, рубають там сок. Де вони? Але ж це небезпечно. От я сиділа і думала, що це небезпечно. Якщо людей зараз просто здадуть нерви після стількох годин роботи, що може статися? Ну, все нормально, по-моєму, всі живі вийшли. Але люди ж і досі стоять в черзі у ОВК і ТВК для того, щоб здати ці бюлетені. А от тобі не здається, що червоною стрічкою всі останні події в Україні можна так підписати? Втома. Втома приходити на дільниці, втома вірити в щось світле, яскраве і... Втома, зневіра, необізнаність, мало інформації, люди не хочуть вчитися, їм важко вчитися, люди, частина електорату звикла до того, що мені всі повинні, мені всі мусять, у людей це тягнеться роками, десятиліттями тягнеться, все одно нічого не буде, все одно вкрадуть. Не хочу українську мову, не хочу там ще цього, багато капризів, примх. Знаєш, мені здається, що українці, вони ще в такому інфантільному віці трошки, да? Що яким, люди, яким батьки весь час говорять, будеш добре вчитися, будеш мати, вони вчаться, щось стараються, а воно ніяк не маєш. Тобто оця обіцянка закладена, що ти старайся, і тобі воздасться, знаєш, вона ж не спрацьовує вже. І вона ж не спрацьовувала ні в наших батьків, які там колись з
спрацювалися на, там, на державних роботах. Да? Ну, як можна переконати там, лікарку з 40-річним стажем, що твої онуки будуть щасливі, да? Якщо вони будуть, то, що ти для них вибереш щось краще. Ну, як ти переконаєш, якщо людина в цьому жила весь час? І нічого для неї фактично не змінилося. Залишилося кілька хвилин, мабуть, останнє запитання. Який для себе головний підсумок зробила від початку, від участі, від почутих перших результатів? Це було немарно, це раз. Це треба було побачити для того, щоб реально зрозуміти, чому в нас так. Поки що у мене немає рішення, як це змінити, але це треба міняти, мабуть, ну, починаючи з виховання, з освіти, з маличку. Тобто треба створювати інститут громадянства для того, щоб люди були дійсно не дітьми, які чекають Діда Мороза, да? А саме громадянами, які готові включатися в процес будівництва своєї громади, маленької. От подивись на ОТГ, там, де більш-менш нормально зайшла децентралізація, звісно, там є свої нюанси. Там хтось когось не любить, хтось комусь там колись там зурочив, хтось там, ну як на селі, да, щось там, якусь там грушу там з дерева взяв без спросу, да, когось хтось там на козу не так подивився, вона молоко пристав. Там свої нюанси. Менше із тим. Вони вміють об'єднатися і вміють там відкинути це. В великих містах це складно, тому що люди роздрібнені. Треба, мені здається, більше дружити маленькими громадами, бо саме от у своєму дворі на своїй вулиці почати з цього, це легше. Сусідня вулиця подивиться і скаже, а чому ми так не можемо? Знаєш, ми поки що дивимося так на країни сусідні і думаємо, чому ми так не можемо. Ну, бо ми не можемо в своєму дворі так зробити. Давайте з цього почнемо. Тобто, це не марно. По-друге, отже, освіта. Інше забезпечення взагалі процесу виборів. Інше забезпечення. Це повинні бути окремі фахівці, які мають окремий кейс, готовий, починаючи від оргтехніки, закінчуючи мізками. Знаєш, треба просто готувати людей до того, щоб вони розбиралися просто в тому, що вони роблять. Бо коли, члени комісії не знають, скільки партій, які прізвища, які не можуть виговорити вже, з ними ж займаються. З ними, до речі, кумедна тренінги. Ситуація і з тобою ж відбулася. Ну, я ж, вибачте, не головна редакторка, а головка редакторка. І коли ти заходиш і читаєш себе в бюлетені, ну, тобі там весело. Але ж люди, які мене не знають, вони ж це сприймають не так, думають, о, і тут не змогли там щось перевірити, що ж це за така оцяка, знаєш. Ще й журналістка. Там філолог написана, боже, боже, куди ж вона дивилася. Да. Ну, дуже багато некомпетентних людей і некомпетентних підходів на всіх рівнях. Ну, це будемо сподіватися, прикро. Що з роками будемо становитися більш компетентними, але, мабуть, останнє запитання. Минула міська рада і депутатський корпус, і ті, кого ми обрали зараз. Ще хто не обрали, не обрали. Ну, хто, на твій погляд, буде більш ефективно працювати? Давайте побачимо і дамо їм час попрацювати. Головне, щоб, моя головна задача була пояснити людям, що міське самоврядування не має бути великою політикою. Це має бути місцеве господарство. Це правда. Місцеве господарство. Якщо прийде рада, яка сяде, домовиться, що вони разом для міста роблять оце, оце, оце і оце, а не кричать півроку одне на одного в мегафони, вибачте. Бо чим у нас займається рада? У нас рада займається внутрішньою політикою між собою. У кого більшість, у кого меншість. Перебрали трьох секретарів за ці роки, тому що хтось комусь там не подобався з політичної точки зору. Ну, оце політика. Але ж час іде. Робота сама себе не зробить.
От якщо вони сядуть із першого тижня або з першого місяця почнуть співпрацювати, то мені буде байдуже, яка політична сила їх привела. Добре, ставимо в нашій розмові три крапки. Давай і крапку. Чекаємо результатів. Давай крапку. А, ну добре, да, давай так. Дякую, що знайшла змогу і завітала до нас у гості. У гості, дякую. Отже, тобі. Вибори рано чи пізно закінчуються, а життя триває. Тому бережіть себе та залишайтеся на 9 каналі. Повернутися.